посилений карантин. З 8 по 25 січня 2021 року в Україні діють посилені карантинні обмеження. Це означає, що впродовж 2,5 тижнів працюватимуть лише продовольчі магазини, аптеки та лікарні. Натомість забороняється робота спортзалів, торгівельних центрів та непродовольчих крамниць. Кафе, бари та ресторани працюватимуть на виніс. Побутову хімію купити можна. А от шкарпетки, сірники та батарейки під забороною. Що думають про нинішній локдаун народні експерти, дізнаємось просто зараз. Я думаю, що це необхідно для того, щоб все-таки люди не боліли і остановити COVID-19. Я положительно отношусь к этому. Тому що життя і здоров'я важливі цих денег і всього остального. Так що правильно зробили. Отрицательно. Чому? Ну как, разве это хорошо? А вот чому? Маски неудобно, половина закрыты, предприниматели не работают. Толку от этого никакого. Я считаю, что в продуктовых магазинах людей еще больше, чем прям товарных могло бы быть. Поэтому, а вот так вот надо, вот меня кидалось, надо было ксерокс сделать. А там, где делаю ксероксы, книжные, там все закрыто. Вот куда хочешь, туда и бежи. Против того, что дети не ходят в школу, потому что это не дисциплинирует их. А так, в принципе, усиленный карантин, я думаю, он нужен. На какой-то период хотя бы. Ну, такое ограниченное, конечно, возможности. Хочется пойти куда-то покушать. Я не медик, не знаю. Если люди следят за статистикой и решили, что нужно побыть на карантине, то, ну, сами видите, какой карантин. Люди без масок, толпы народу в парках. До обмежень адекватно ставлюся. А якщо локдаун брати, то не дуже добре, оскільки люди звільняються теж. Це проблема для людей. Так, двояко, тому що для, як для безпеки, то це добре. Проте деяким людям все ж це приносить певні складнощі. Ну от зараз мені потрібно було в магазин, який закрит. Мені це важливо було. Ми вважаємо, що маски важливо, дистанція важлива, важливо соблюдати правила. А іначе не вийдемо ми із карантину. Положительно. Чому? Ну чому? Менше заболіваний буде. Ну тільки так, як він у нас проводиться. Понимаете, коли люди одні в Буковелі, а другі вдома сидять, ну це неправильно. Карантин строже должен бути. Я врач просто, я розумію. Я надіюсь, хоч щось как-то поможе. Я надіюсь. Хоча, звісно, ми всі від цього страдаємо. Люди і без роботи, і без средств. Ну, треба как-то цю цепь перервати. А другого виходу у нас просто немає.